військову службу за контрактом. Раніше було необхідно 3 роки 6 місяців відслужити проходника за те, щоб прийняти ефективну військову службу за контрактом. На сьогоднішній день це обмеження знято. Практично з першого дня відбування військову службу, строкову військову службу можуть підписати контракт. До речі, дякую за питання, дуже цікаве питання. Я почав збирати дані, що стосується, скільки в нас фронтовиків пішло на військову службу за контрактом. І виявилося, що я приємно був здивований, що біля 10% тих, які призиваються на строкову військову службу, залишаються на контракті для Збройних сил. Інше військове формування, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, Державна спеціальна служба транспорту, на них також приходиться біля 10%. Я, наприклад, думав, що більше прикордонники йдуть, прикордонники залишаються на контракті. Ні, коли відібрали військовий комісаріат на той час на минулому році, дані скільки залишилось, тому що вони приходять після цього на облік, вони уточнюють ці дані, вказалася така цифра. Що стосується альтернативної служби, згідно закону про альтернативну службу, юнаки, які бажають проходити альтернативну службу, за 2 місяці до початку призову, тобто за 2 місяці до 1 квітня, сьогодні пишуть заяву відповідні органи виконавчої ради або місцевого самоврядування, що це що стосується. І відповідна комісія з альтернативної служби їм приділяє порядок проходження альтернативної служби. Це відомо, що ми не видимо. Це дещо різниця.